Ми ж нагадуємо вам, що до новорічних свят «Ранок по-київськи» оголосив конкурс на кращий новорічний малюнок або оповідання на тему Нового року. Долучайтеся разом зі своїми дітками та онуками. Надсилайте свої малюнки та оповідання за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 5В, індекс 01201, або ж в електронному варіанті на нашу сторінку у Фейсбуці. Автори найкращих робіт отримують новорічні подарунки, а також запрошення до нашої студії 31 грудня на святковий ефір. І ми вже отримуємо листи від наших глядачів. Тож, цей прекрасний малюнок ми отримали від дівчинки Софійки, якій 7 років. Софійка – дуже творча дівчинка, співає, грає на фортепіано, вже встигла виступити на сцені Національної філармонії. Окрім того, вона дуже любить Закарпаття, де влітку їй пощастило провести 3 місяці. За цей час Софійка настільки полюбила гірські пагорби, що нині просить у Діда Мороза знову поїхати у ці прекрасні місця, адже там на неї чекають друзі. Софійка, ми тобі дякуємо, що надіслала нам свої гарні малюнки. Тепер чекай на результати нашого конкурсу.